Деякий час назад до мене підійшов Микола Володимирович, і він запитав мене, чи готовий я сьогодні проповідувати. І я так якось зніяковів і сказав, що ні. Але потім, ну, коли я йшов додому, я так роздумував, думаю, ну як так може бути? Людина, яка читає слово, яка вглубляється в слово, яка молиться до Бога, яка шукає сповнення Духом Святим, яка сповняється Духом Святим, і їй нема що сказати, ну, для народу Божого. Я думаю, ну, десь щось певно, або з тих всіх, що я перерахував, десь молитва, можливо, не така, десь, можливо, не так читає, чи ще щось. І пізніше, просто аналізувавши і роздумувавши, я помітив, що, напевно, в моєму житті, ну, напевно, як і в житті багатьох людей, зустрічається така річ, як марнота. Це, ну, російською це суєта. Тобто та річ, яка дуже часто краде багато дуже нашого часу, вона краде наші зусилля, вона краде наші думки. І дуже часто навіть, от я помітив то, що, наприклад, я почитав, я проаналізував, але потім знову починаємо кудись швидко бігти, і втрачається те, що, те, що Бог клав на серце. Тобто нема, якби, подальшого роздуму над тим словом, яке поклав Бог на серце. Я хотів зачитати перше місце писання про це післання до римлян апостола Павла, перший розділ. З 21-го віршика. «Ну, как они, познавши Бога, не прославили Его, как Бога, и не возблагодарили, но осуетились в умствованиях своих, и омрачилось несмысленно их сердце, называя себя мудрыми, обезумели». И 28-й віршик. «И как они не заботились иметь Бога в разуме, то предал их Бог превратному уму делать непотребство». Апостол Павло показує римлянам, яка є взагалі небезпека. Небезпека тих моментів, коли ми десь трохи, коли я легковажу, наприклад, і починаю, ну, якби, віддаюсь якимось таким суєтним речам і забуваю про тому, що, якби, що Господь має бути найперше в моєму розумі, що Господь має бути моєю основою. Навіть написано про Ізраїля, Бог звертався, і Бог говорить, що за те, що сини Ізраїлєві, вони осуетили своїх умствуваннях, своїх дорозі і почали ходити вслід іних богів. Це якби стало, ну, великою причиною відступлення цілого народу. І я пам'ятаю, ну, є такі прекрасні моменти, коли ти наскільки томишся від цієї суєти і просто зупиняєшся, і наскільки нуждаєшся, і починаєш ревнувати, і, ну, якби по Богу, і Господь приходить. І ти буквально сідаєш, прочитуєш декілька віршиків, і все, і ти зупиняєшся, і ти починаєш роздумувати глибоко. Ти бачиш, Господь тебе веде в Слові Божу. Він показує тобі бездну багатства і премудрості і ведення Христове. І ти зупиняєшся, думаєш, ну чому так часто, якби не приділяємо тому часу? І якби були ці події всі, які були в нас на Майдані, і в один з таких днів, коли дійсно вже томишся від того всього, що бачиш, я пам'ятаю, це було після 18 лютого, я вийшов 19 числа на вулицю, це був такий сонячний прекрасний ранок, і я почув, от коли ти дійсно в такому стані, ти чуєш, як співають птахи. Я почув, що от просто співають птахи, і Бог просто кладе на серце такі думки, що Бог створив птахів, Він їх, якби, не дав їм розум, Він наділив їх певними інстинктами, і вони роблять те, на що їх покликав Бог. Вони співаються, вони славлять Бога, для них прекрасний сонячний день, вони не помічають того всього. Я думаю, Бог дав людині розум. Дав людині розум, дав інтелект, людина хвалиться цим інтелектом, але людина забуває просити Бога мудрості, як користуватися цим розумом. І люди, ну, до того доходять, ну, то, що ми бачимо. Я розумію, що якби ці події, які сьогодні відбуваються в нашій країні, вони не можуть обійти нас стороною. І ми, звісно, не можемо їх, ну, не маємо їх також обходити стороною, десь ховатися від них, закривати вуха, закривати очі. Ну, ми маємо, якби, бути, ну, так як ми є громадянами цієї країни, маємо вникати. Але я помітив таку річ, що, так як говорив апостол Павло до римлян, він каже, що так як вони не заботились мати Бога в розумі. Тобто в ці події, коли просто я навіть по собі помічаю, коли твоя увага, моя увага, вона більше прикута десь, я не знаю, до якихось новин, почути, що змінилося, що. І виходить така ситуація, що в моєму розумі якби вже менше місця залишається для Господа.
перше місце вже займають ці всі події. І я розумію, що від того і віра страдає, і якась надія, і сподівання, і так далі. І розумію, що ну, апостол Павло попереджав, так як вони не заботились, іміть Бога в разумі. Тобто, коли я віддаю перше місце в моєму розумі, в моїх роздумах, в моєму серці, якимось іншим подіям, то є велика небезпека. І апостол Павло, коли давав настанови Тимофію, це 1 Тимофія, 4 розділ, він, 4 розділ починається так. «Дух же ясно говорит, что в последние времена наступят, отступят некоторые от веры, внимая духом обольстителем и учением бесовским». І він далі продовжує якби давати настанови цьому молодому служителі і говорить, як він має поступати. І от 16-й вірш. «Вникай в себя и в учение, занимайся сим постоянно, ибо так поступая и себя спасешь, и слушающих тебя». Тобто апостол Павло, бачачи це все наперед, що йому Господь відкривав, які будь події, які, так скажемо, обставини, які будь вчиняють. І те, що так як написано, «внімає духом обольстителем і ученням бісовським». Тобто вчення демонські, які і всякі слухи, які будуть, так скажемо, зводити молодого служителя. Але апостол Павло каже своєму молодому служителю, каже, «вникай в себе і в учення, займайся цим постійно, ібо так спасеш себе і слухаючих тебе». І іншими словами, ну, якби можна чітко побачити, що то є якби основна ціль християнина, яка є? Це спасти себе і спасти ближніх своїх. Ближні, ну, звісно, мається на увазі не тільки рідних, а ближніх тих, хто, ну, якби в цьому всьому нуждається. А це якби, ну, є кожна людина, тому що всі грішили, позбавлені слави Божої. І Ісус Христос, він найголовніший, він коли казав про ці всі останні події, про ці те, що має бути, він не раз взагалі він попереджав і казав, пильнуйте, пильнуйте. І він коли пильнуйте, бо не знаєте, якого часу прийде. І потім пізніше, коли в Гефсимані він молився, він казав, пильнуйте, бодрствуйте і молітесь, щоб не впасть в іскушення. І я розумію так, я бачу просто Бог поклав мені на серце, ну, найперше це для мене слово, над цим роздумувати, тому що я бачу, коли я віддаю якби свої думки, я віддаю свій розум десь на сторону і втрачаю якби основу, що має бути Господь моєму. Я менше починаю роздумувати над словом, то дійсно я є пустий. Я є пустий, я є розбитий, віра страждає, і слова нема, і нема якби зросту духовного. Я розумію, що Ісус сказав, пильнуйте. Апостол Павло казав, ну, вникайте в себе і вчення, займайтесь цим постійно, даби спасти себе і ближніх своїх. І тому, ну, якби хочеться призвати на цьому місці молитися вдома, молитися завжди і розважати, що є в моєму серці найперше. Ну, яке місце якби займає моє, зараз моє серце, які думки? Чи вони до Господа направлені? Чи вони направлені про якісь інші події? І всі мої розмови зараз в основному йдуть про ці події, які, наприклад, ну, зараз в Україні. Тому хочеться молитися і просити Бога, щоб Бог допоміг нам пильнувати, щоб Господь направляв наші думки, які би події не траплялися, до Нього найперше. Тому що так ми зможемо спасти і себе, так ми зможемо бути пильні, так буде укріплятися наша віра, і так ми зможемо дати пораду тим людям, які навколо нас. Амінь.